Гощає Павло Зібров. Бог хрещений, батько мій. Хто хрещатик? Хто хрещатик? Ова. На, пробуй. Давайте цьомики. Оце історія. Як тебе не любити, Києве мій. Привіт, я Богдан Логвиненко. Разом з експедицією Юкрейнер ми об'їхали всю Україну, і я відчув, наскільки мало ми про неї знаємо. Адже багато цікавого є не лише в Києві та Одесі, але й в Переяславі, Дрогобичі та сотні маленьких містечок та сіл. А найкраще розказати, чим дихає місто і як воно впливає на людей, можуть тільки ті, хто тут жив. Тому цього разу запрошую вас дослідити міста та села України разом із людьми, які їх добре знають, і яких добре знаєте ви. Це шоу «Амбасадори». Сьогодні ми у Києві. Це столиця України і місто з тисячолітньою історією. Для багатьох Київ асоціюється з перепічкою, котлетою і київським тортом. Сьогодні ми покажемо вам особливий Київ. Київ очима і вусами хрещеного сина Хрещатика Павла Зіброва. Я Павло Зібров. Ви мене знаєте, в потяг сідаєте, рушаєте, колеса стукають в такт. Ось так, ось так. Я на залізниці, справжній мастак. Рейки, рейки, шпали, шпали. Не один потяг не буде відсталий. Павло Зібров, номер один. Потяг сигналить, пускає дим. Доброго дня. Здорово, Богдан! Красавець, що таке 1,90 м, а? 1,90 м. Дуже приємно з вами буде прогулятись Києвом. Що ж, прогуляється, Надзвичайно Бодя? приємно. Давай. Ходімо. Пам'ятаєте, як це було, як ви приїхали до Києва? Літо. Така пора. За Київ. І вас вітаю. Да, і мама привезла мене на екскурсію. Це був 60-й, там, 6-й рік. От, закінчив я перший клас, здається. Гарно будеш вчитися, тебе в Київ повезу. Покажу тобі. Морозиво поїмо, на пароплавчику покатаємося, на катеру по Дніпру. І на дитячу залізницю на вулиці Дорогожицькій. І от привезла мене на дитячу цю залізницю, як зараз пам'ятаю, покатались ми в вагончиках. Потім зайшли в музичну школу-інтернат для обдарованих дітей. Вона там прямо по сусідству. Та хореографічне училище, художнє училище, там комплекс цілий і 10-річка. За 3 дні, це до 1 вересня було. Був директор. Послухайте, хлопчика, ми здалеку приїхали. Ну, добре, давай. Мама, побудьте там в коридорчику. 5 хвилин імпровізований іспит. Все, я заспівав, вистукав, ритм. Хороший хлопець, давайте документи зачисляємо. За 5 хвилин вирішилась моя доля. Як тебе не любити, Києве мій. Тут був ліс. От зараз ми йдемо, тут парк. Да? А в той час, 50 років назад, це просто був ліс. Чим особливо це місце для вас? Тобто, чим для вас взагалі є парк Шевченка? Парк Шевченка, я поряд тут живу, жив раніше. Селфі недорого селфі. Дівчата безкоштовно. Я думаю, це велике щастя, коли тебе впізнають. От я пам'ятаю, в свій час я збрив вуса і мене не пізнавали. В 35 років, двічі збривав. Коли Це в у вас армію, експеримент був такий, так? експеримент, дурку називається, зваляв дурку. Марині хотів сподобатись моложавеньким. Да. І вона вийшла з поїзда, мене не впізнала. І потім місяць мене не підпускала взагалі до себе. І сказала, будеш спати на кухні, я тебе в ліжко не пущу. Ми зараз підходимо до місця, яке називається Садочок. Тут чоловіки грають в нарди і шахи. І дуже часто вони тікали від своїх жінок.
Вони Цікаво. думають, що пішли в півбар, да? А самі пішли в шахмат. Та. А ти чи в шахи. Ну тут в 60-ті, 70-ті були такі. Картежники. Да, вони там на грошики грають. О, зараз провіримо. Добрий день, хлопці. Ну що, там розписуєте профірансик? Нормально. А хто махлює? Покажіть, пане. Хто махлює? Нема? Тільки артисти. Під фонограму співають. Вибачаємося. Щасливо вам. Щасливо, але нам треба Дякуємо. зніматися. До побачення. Вам удачі. В радянський час тут збиралося купа академіків, професорів. Тут було ідеальне таке місце. Художники, музиканти, Та, для інтелігенція. того, щоб зустріти інтелігенцію, пограти з ними в нарди, в шахи. І от досі, як бачите, це ранок, понеділок, але досі купа людей, майже всі столи зайняті. І кажуть, що тут можна було навіть програти квартиру, що в той час були настільки азартні ігри, що насправді грали на все. Квартири не було, або машини у Зіброва, Або б вуз. або вуса. Програв би. Ні, ну це заборона. Вуса не продаються, не підстригаються, не чіпляє. Ніхто не має навіть доторкнутися туди мізинцем до моїх вуз. Це святе. Ова. То куди далі? Я думаю, ми тут поряд з Бісарабкою. Це найкращий, найбагатший і видів стільки сала, де немає на жодному базарі. Тому на Бісарабку. Супер, погнали. Що б ви порадили іноземцю, який от приїхав в Київ на вікенд? Що подивитися в першу чергу? Що подивитися? Ясно, що Софії, Лаври, Хрести. Під'їжджаємо до неї. Під'їжджаємо, як в пісні Хрещатик, вірші Юрія Рибчинського, музика Павла Зіброва, безсмертний Хрещатик. Класні вуса. А в тебе борода. Що ви знімаєте? Що ми знімаємо? Про Київ екскурсію робимо. Давайте я вам покажу. А що можеш показати нам? Я їду на новозбудований міст. На фішку нового моста. Там, коротше, знизу є, є дзеркала. І прохід людей можна знизу. Я вчора під'їжджав і дивлюсь, там міст відкрився. Дивлюсь, хлопці стоять, фотографують. А вони ж фоткають, дівчатам під спідницю. Нормально. Шести. От саме з цього місця на кабріолеті 20 там скільки років назад, 25-26 років назад, пісню Хрещатик ми знімали кліп. Був у нас кабріолет, але він заглох. Він був старий, поломаний, і кажуть, хлопці, обережно. Опель якийсь, так? Да, обережно ви з ним, тому що якщо він заглохне, ви можете його не завестися, тому не зупиняйтесь. Хоча б там 5 кілометрів 10 їдьте. Вот. Він тут заглох. Ми його, оператор і помічник звідси пхнули от саме з цього місця коло Клас. з цієї площі. І так він завівся від своєї, як то кажуть, швидкості. І ми так, слава Богу. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Каштани, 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 Софії, Лаври, Хрести, кияни, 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 ви сестри мої і брати. Я з вами в дощі снігопади, у черзі за щастям стою і лаю по-київськи владу, й горілку по-київськи п'ю. Спасибі кажу своїй долі, що в чорній пустелі ночей я сотні разів божеволів від ваших киян
світі коханки, найкращі у світі жінки. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Мені запропонував зняти кліп «Хрещатик». Петя Михайлов, мій друг, бізнесмен, він такий крутий бізнесмен, забудовник, будівельник. Петя Михайлов каже, знімаємо, я фінансую повністю. От так от. Дорого було. В мене знайшовся спонсор. Я не знаю, на ті часи там $5-7. Ну це були 5-7 тисяч доларів, як зараз 27 тисяч доларів. Це який рік, до речі, був? Скільки років тому? 25 років назад. Символ Києва – це є Бессарабський ринок. А чим для Тут вас є? пиріжки з горохом, з картоплею, пончики з повидлом. Ай-яй-яй, пончики з повидлом. Це так смачне, і повидло яблучне тоді було. А ви можете нас сфотографувати? Так, давайте. Я бігла за вами. Бігла. Дуже. А можна вас Дівчина. попросити? Давай. Дівчинка біг. Оце бачите, в мене сьогодні щасливий день. Є. Спасибо, І я. спасибочки. То Павло Зібров трошечки сексист все-таки. Сексист, да. Фотографується з дівчатами, з Конечно. хлопцями. Не, Так, не собі. цікаво з хлопцями. Нащо вони ті хлопці? Там пивом, сигаретами, горілкою, перегаром. А тут ідеш, ех, духи, Пахне. дівчатка, енергетика зовсім інша у дівчаток. А дружина як до того ставиться? Ну, як дружина би це все серйозно сприймала, то вона б вже в дурку попала б, якби серйозно це все сприймати. Ми зараз знаходимося біля одного з найстаріших ринків у Києві. Це Бессарабський ринок. І з тим, що він найстаріший, він ще й один з найдорожчих. Ну, безумовно. І ви, пане Павле, любите саме найдорожчий ринок в Києві, правда? Справа не в дорогому, а справа в тому, що тут хороші, якісні товари зі всієї України везуть. І багатьох я знаю просто вже по 20 років. Но я на ринок ходжу по суботам. Або ми по середам. прийшли в понеділок. А ми прийшли в понеділок. Я думаю, що сьогодні не дуже базарний день, але заглянемо. Я, чесно кажучи, по понеділкам не буваю. Але мені треба купити сало. Можливо, зараз ми і виберемо собі кусочок, шматочок сала, якщо Ідемо. воно є. Ви навчите нас вибирати сало, бо ми не вміємо. Легко. Ми на цей ринок ходимо по смузі у в'єтнамський привіт. Павло Зібров ходить по сало. Здрасте. Ех, красавиці. Красавиці. Киянки. Слухайте, ну люблять вас тут на ринку. Здрасте. Посміхайтесь, вас знімають. Прокидайтесь, вас знімають. Здравствуйте, девочки. Доброго дня. От питають, як вибирати сало. Саме перше треба подивитися на хазяйку. Хазяйку в очі. Глаза. Очі. О, чесно. Подивилися в очі, усміхненні, красиві. Або сердечком, або голочкою, м'якеньке, значить свіженьке. Так що я вже спеціаліст. Навчили вас. Навчили. Що це таке генеральське? От вони Оце ж питають. воно генеральське. Оце генеральське, саме дороге сало, це саме смачне. На, пробуй. Дякую. О. Куштуємо. Ви зі шкіркою їсте? Да. Звісно, шкіркою, там же самий вкус, ви що? Соломкою, мабуть, так? Да? Так, трошки Соломою. поділили. Подділили під солому. Клас. Прошу любіть і жалувати. Ну, і воно виходить... По чому воно таке сало? Ну, ви знаєте, буває всяк. Буває дешевше, буває дорожче. Бува 100 віддаємо, просимо, 250. Як нема спросу,
Понятно. Дешевше. А сьогодні Зіброву от зважте. Угощу я вас просто. Іноді приходиш і кажеш, по чому сало? 200. А що ж, було по 100 там, чи по 150? Ну ви ж Павло Зібров. Да. А буває, що от як зараз, приходжу, кажу, по чому сало? А господиня каже, а я вас вгощаю салом. Слухайте, тут на ринку немає ніде цін. Чому немає на ринках цін? Да? Цінників немає? Ніде. Це ж ринок. І від того, які в тебе очі, який в тебе гаманець, от. Скільки ти будеш брати, оптом, не оптом. Як ти комплімент зробиш дівчині, жіночці чи ні, від того залежить, як тобі скинуть. Спочатку дають ціну велику, а потім знижки йдуть, правильно? А є різниця, мені продасте помідор чи Павлу Зіброву? Павло Зіброву буде Є? дорожче. Кому буде дешевше? Вам буде дешевше. Вам. Ну, що в тебе менше грошей, ніж я, а в мене чемодан грошей. Вот. І тому я можу купити з чемодана, витягнути купюру таку Мені буде велику дешевше. і віддати. А ти худенький, бачиш, худенький такий. Тобі буде дешевше. Правильно я сказав? Дякуємо. Слухайте, ну Постройні. Постройнели? Да, да, да. Це вас телевізор там збільшує все. А, все я. Да. пане Павло, ви мене пригостили салом, але ви ж знаєте, що ринок він такий живий організм, він змінюється весь час. І ось тут з краєчку вже є нова частина ринку. І там за квітами що там? почали відкриватися різноманітні такі хіпстерські заклади. Бачите, тут це стрітфуд. Тут готують різноманітні веганські страви, тут готують в'єтнамські страви. Ну, ми можемо взяти по манго-шейку, наприклад, і піти далі. Що воно таке, розказуй, показуй. Це що? Це перше чи це друге? Це Чи третє. Чи це Це бутерброд? десерт. Це такий коктейль з манго. Боже мій. Це з В'єтнама дівчинки? В'єтнама. Да? Чи ні? Да? А вони українську розуміють? Трошки. Трошки. А ви хто за національністю? В'єтнамка, але я українську вчила. От Вчились в я. університеті, так? Бачиш? Бачиш? Дякую. Мені подобається, що Бесарабка – це такий Живий. живий організм. Живий Так. організм. Тобто одночасно там залишається така Клас. істина Бесарабка, а тут вже Клас. шматочок В'єтнаму. Дякуємо. Спасибі. Ти китайську вивчив вже чи в'єтнамську? В'єтнамську. А дівчатка симпатичні, давай вчи. Часто зустрічаєте тут друзів на Бесарабці? Ну тут весь бомонд український можна побачити. Тут і мер Кличко, і депутати, і міністри, і спортсмени. Ну тут дуже багато відомих людей. Прийдіть сюди в суботу чи в неділю, годин 9-10 зранку, і ви побачите всю еліту України тут. А я приходжу ще іноді за кісточками для собаки. І в мене бувають такі кісточки, мої друзі віддають там пару кілограм для моєї вівчарки, що з тої кісточок ще можна варити бульйони і самому їсти, і отримати не тільки задоволення, а й насититись. Ви пам'ятаєте момент, коли ви вже пішли по Хрещатику і вас почали впізнавати? Коли я написав пісню «Хрещатик», да, це вже я відчув себе зіркою. Хоча перед цим був «Білий цвіт на калині» пісня така. «Білий цвіт на калині, як фата на дівчині». Чекання білим цвітом буяє весна. Заходиш на базар, на гастролі приїжджаєш, і лунають на базарі гучномовці, стоять такий колокол, і звідти пісні сучасні. Тут «Білий цвіт на калині». І по кругу через 3-4 пісні знову «Білий цвіт на калині, білий цвіт на калині».
І там хтось собі сметану дає безкоштовно. Той кусок сала, той кусок м'яса, той меду, той варення. Директор через 5-10 хвилин дізнається, що Зібров приїхав на гастролі. Це 90-й, 91-й рік, 89-й. І тебе запрошує в кабінет до директора ринку, і ти, безумовно, в нього там уже снідаєш. Така всезагальна популярність не дала вам надії на те, що можете піти в політики, в президенти, Скільки раз мені хоча б в мери Києва. Пропонували, скільки раз пропонували йти в народні депутати. Ні, творчим людям нема там що робити. Коли я стану президентом, мене кохатимуть усі. Голосуй, голосуй, будь активним, не пасуй, будь активним, не пасуй, голосуй. Голосуй, голосуй, бюлетені в урни суй, бюлетені в урни суй, голосуй. Максимум директор залізниці. Да, лоба, польська залізниця. Це кльово. Що, як відреагували на це Польща? Вони сказали так: у нас зараз ви стали популярним шансоньє. Ми знаємо з українських шансоньє ще одного Михайло Михайлович Поплавський. От так от. Хто би там сміявся, не сміявся, але Михайло Михайлович Поплавський в Польщі досить відомий шоумен. І міністра забрали поляки назад. Ми з ним мали дует робити, ми з ним познайомились, в хороших стосунках були. Я Павло Зібров. Як Павло Зібров дружить із соцмережами? Нормально, зараз треба бути в соцмережах. Чим можна, чим не можна ділитися? Да, нормальним своїм життям. Ну, більшість зараз цікавить не так творчість, як ти приготував куліш козацький, рецепт якийсь дав, як ти собакою гуляєш, рибу піймав, не піймав, як я обрізаю дерева, садок оприскую. Ну, це ж цікаво народу подивитися. Можна вас? Давай. Для вагітних я доплачую, дітям я доплачую, з чоловіків пиво. Іди за пивом. Ми знаходимося на пішохідному мосту, який відкрили нещодавно до Дня Києва. Тут зараз купа людей, я думаю, кілька тижнів, і тут можна буде нормально пройти. Ну, зараз. да. Ну, краєвиди звідси, да, які? Так. Київ входить в 20-ку кращих міст за краєвидами. Ця локація ще ідеальне місце для інстаграму, так що ми десь вже маємо заселфитися нарешті. Де? Давай. Ходимо. А сторіс ще немає. Ні, очко жим-жим-жим. Так? Да. Очко жим-жим-жим. Ходіть до мене. І що? Нормально. Витримує, начебто. Пообіцяли, що буде витримувати. Ну і в баню. Береженого Бог береже. Ну, я думаю, що Павла Зіброва хтось би руку би подав. А може навпаки конкуренти мене ногою там раз. Да, співаки шоу-бізнесу так ручками туди і полетів. І не встигне парашут навіть розкритися. Ми зараз знаходимося біля фунікулеру. Це таке популярне в Києві місце, де дуже багато приїжджає туристів подивитись саме на київський фунікулер. Фунікулерів взагалі в Україні є два, в Одесі і в Києві. В Одесі найстаріший, але в Києві такий найвеличніший, як на мене. Бо в Одесі він йде вздовж сходів, а в Києві треба так далеко обходити, щоб піднятися сюди на гірку. От. І ми зараз спустимося на Поштову площу і покатаємося ще на теплоході, Задоволені? як в молодості. А як же, поспіваємо. Тут мені дуже подобаються дуже колоритні такі провідниці. Провідниці. А? Бачите? Ох, Цьомчики вам посилають. цьомчики мені. Повітряні цьомчики. Доброго дня, раді вас бачити у нас. Давайте цьомики. Ну, дякую.
Тепер мені скільки днів не вмиватись. Вмивай. Вмиватися? Це не зараз. Не заразно. Ну, добре. А я до тебе. Я не против. Ви знаєте Павла Зіброва? Ну, я слышал. Дивись і запам'ятовуй. Чули про вас всі. Я думаю, немає людей, які про вас не чули. Зібрембо я, не зібров, я вже зібрембо. По блату нашу команду спустили, ми не чекали 5 хвилин. Ми швидше все зробили. Ну що ж, ми прибули на річковий порт міста Києва, героя. А Що можна вам сфоткатися з вами? Ну, Хай всіх жаба задав. Хай по блату так провезли. Давай. По блату провезли мене, ви що? Ну що ж поблати? Вже доложили, що Зіброва спускаєте? На вулиці теж ждуть. Вже доложили. А як же ви думали? Ну що ж, добре. Всього хорошого вам. Добрый день, Павло. Добрий день. Перегляд вас жде. Ми зараз знаходимося на річковому вокзалі. Він дуже довго був закинутий. Зараз його відкрили. Це оновлений арт-простір. Хоч сам вокзал був побудований ще в 60-х. Так що ходімо, подивимося. Пішли? Арт-простір. Ви були вже тут? Я думаю, що це просто хочуть зекономити гроші на білилах, на цементі. Розумієш, да? І кажуть, це арт-простір. Щось я цього не розумію, звісно. Ще залишилися старі мозаїки. Так. Да. І тут цей простір використовують для того, щоб виставляти сучасних українських художників. Зараз ми потрапили в час, коли можна просто мозаїки подивитися. Оце історія. Це наша історія. Історія Києва. Ну що, ходімо покатаємось на теплоході трошечки по Києву. Давай. Подивимося. Поїхали з нами на трамвайчику. Капитан, капитан, улыбнитесь, ведь улыбка — это флаг корабля. Ах, классно. Хіба? І ваші напої спиртні? Все есть. Нічого собі! В наше время навіть пиво не можна було. З собою брали. Кава є. Будемо каву пити. Гощає Павло Зібров. Та-ра-та-та-ра-та-та-ра-та-та-та. Піду втоплюся у річці глибокій. Да, якраз доречна пісня. Ти не знав, на що... питання? Да. Наверху сидит девушка, день рождения у нее. Да ладно. Это было бы вообще там бы шикарно, если вы хотя бы сказали, заикнулись. Оксана зовут? А це твоя дівчинка? Да, моя. Хорошо, что взять? Ну от іменно то. Це ми так заробляємо собі на життя. Ти Концерти розумієш? на замовлення прямо. Концерти на замовлення це називається. правильно? На замовлення. Вадим. О, зараз ми піднімемося наверх і Оксанки заспіваємо день народження. Ура! Ура! Здравствуйте! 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 А, хорошо. Ага. Оксана? Оксана, Оксана, любов моя єдина. Оксаночка, дорога моя, ми з Вадимом придумали вам отаку штуку привітати вас з днем народження. Понимаете, что вы меня смущаете? Як смущаю? Вот так вот. Да ладно, ви що? Известный артист. И тут для Оксаны. Незважаючи на походження. Є. Чекаю, відійдемо. День народження у дівчинки, так? Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможнього. День народження є у кожного. Многі літа. Удачі вам. Спасибо большое.
по-християнськи. Дякую. Удачі, любві вам взаємної. Штука сделал. Спасибо большое. Нема. Все, спасибо большое. І вам щастя в сім'ї. Вы в танцах были самые лучшие. А, дивився, да? Переживав? Коли знімався кліп Хрещатик, от в ті всі буремні 90-ті, де тусувалися взагалі? Ще ж таких так багато місць в Києві не Нічних було. клубів було обмаль. Перший мій концерт, до речі, був в Чикаго. Метро Любережна, клуб Чикаго, нічний клуб. Тримали його рекетери, які, до речі, опікувалися артистами, тому що тоді були треба було кришу мити, да? Кришу. І пару бінго, Чикаго, я не знаю, ну, клубів 5. Бінго це те, що на Святошина. На Святошина Те, що Бінго, все так. ще працює. Ще працює. От зараз цих клубів пруд-пруді. На той час їх було дуже і дуже мало. А кафешки були, де ви просто зустрічалися? І... Ми любили, чесно кажучи, ходити один до одного в гості. Я до Ліхути, там, до Гаріка, кричить Гарік, до мене, там Володя Вебешко, Юра Рибчинський. Ей! Прогулялися, прокаталися Києвом. Як вам? Дихається свіжим повітрям річним. Свіжим повітрям. Тут на вокзалі свій мікроклімат на Річковому. Так, ми побачили наші улюблені місця, ваші Да. улюблені місця. І Київ. все-таки за що ви любите Як Київ? тебе не любити, Києве мій? Як тебе не любити, Києве мій? Павло Зібров навіть відповідаючи на питання співає. Полюбіть Київ. Приїжджайте в Київ. Ви відкриєте для себе цілий світ емоцій, хороших, добрих, світлих людей, киян. І зустрічайте амбасадора Києва, вуса Павла Зіброва і особисто Павла Зіброва. Дякую вам. Дякую. По вулиці гуляю, йду, і цілуємося, здороваюся. Це я зараз там знімаю, то по мені таку програмку знімають про Київ. Здрасте. Павло. Що? Не знаю, як по батькові. Не треба батькові просто. Я вас тут бачити. Ой, отак, і дивись зараз на ладошку, так, подивись. О, це як ти на пам'ятник дивишся. О, який ти на ладошці, клас. Тепер в камеру. І тепер можеш показати.